Волинські спортсмени з синдромом Дауна показали, як готуються до спеціальної олімпіади України. Цього року змагання відбудуться у Житомирі, тож сонячні учасники вдосконалюють свої вміння. Володя обожнює грати у футбол. Хоч ця гра дається йому важче, ніж іншим, хвороба не стала на заваді. Футбол – це дуже, як вам сказати, розвиток для ніг, для дриблінгу, для розвитку, для молоді, щоб вони розвивалися в футболі. Спортсмени вже змагались з багатьма суперниками. Розповідають, що працювати ще є над чим. Ну важко, там інші команди приїжджають і з ними важко бігати. Тобто вони сильніші, ми менші противники, з ними важко бігати. Допомагають учасникам готуватись до олімпіади професіонали з Лесиного вишу. Тренер Костянтин ділиться, що в таких заняттях має велике значення індивідуальний підхід до кожного. Головне – це їхнє здоров'я, далі – це їхній розвиток, якому ми сприяємо як професіонали своєї справи, які допомагають їм в цьому. Це певний підхід. Тож фізкультурний факультет вишу взяв під опіку учасників олімпіади. Підготовка націлена на взаємодію дітей в соціумі, тобто діти не повинні відчувати себе чимось ображеними, обділеними. Вони теж повинні і розумово, і фізично розвиватися, адже все-таки наша задача педагогів в цьому всебічно сприяти. Крім фізичного розвитку, важливу роль відіграє і соціалізація. Саме важливе для всіх спортсменів – це фізичний розвиток, це соціальна реабілітація, це підтримка друзів, волонтерів. Тому з задоволенням всі спортсмени, і ми в тому числі, приходимо на наші зустрічі і на наші тренування, і дуже це цінуємо. Всього на Волині до спеціальної олімпіади готуються 25 спортсменів. Найпопулярніші напрямки – легка атлетика, баскетбол, футбол та флорбол. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.